26 березня 2018 року Національною школою суддів України розпочато спеціальну підготовку кандидатів на посаду судді. Навчання одночасно відбуватиметься у 4 містах України, а саме Києві, Львові, Одесі, Харкові протягом 3 місяців. Спеціальна підготовка в Національній школі суддів України є однією зі стадій процедури добору кандидатів на посаду судді, встановлених Законом України про судоустрій і статус суддів. Так, вищою кваліфікаційною комісією суддів України за результатами первинного відбору було направлено до Національної школи суддів України 282 кандидати на посаду судді, які мають стаж роботи на посаді помічника судді щонайменше 3 роки. Останні ж, які пройшли конкурсний відбір, навчатимуться не 12, а 3 місяці. Для урочистого відкриття спеціальної підготовки кандидатів на посаду судді у місті Харкові прибув проректор Національної школи суддів України, суддя Верховного суду України у відставці Володимир Антонович Мазурок. Судова система добирає стільки осіб, скільки потрібно для заповнення вакансій. Зрозуміло, що вакансії будуть ще появлятися в судах, і зрозуміло, що після цього добору, після цієї спеціальної підготовки і конкурсу суди, ще будуть життя таке складне, що ще будуть появлятися вакансії, ми будемо далі вчити молодих суддів, молодих кандидатів на посаду судді. І це процес такий беззупинний. Але зараз от в завдання школи в цьому році і вже завершити на наступному році підготовку 600 кандидатів на посаду судді. Це з врахуванням того, що є в резерві, з врахуванням того, має заповнити вакансії в судах і дефіцит кадрів має зникнути. На базі ж місцевого регіонального відділення Національної школи суддів України у Харкові буде навчатися 51 слухач, включаючи також і кандидатів з Полтави, Сум, Донецьку, Дніпру, Луганську та Запоріжжя. Стати суддею мріє і Віталій. У судовій системі працює 16-й рік, помічником судді пропрацював більше 4 років. Це було в 3 класі і запам'яталось мені, що саме суддя у цьому прийняв я близько до серця цю ситуацію, тому я хочу, мабуть, саме справедливості, забезпечувати її, наскільки це можливо з точки зору закону, з точки зору права, наскільки це є реальним для судді. Програмою спеціальної підготовки кандидатів на посаду судді передбачено опанування практичних навичок з цивільного, кримінального, адміністративного, господарського судочинства. Окремі навчальні блоки присвячені основам організації діяльності суддів та суддів, суддівським компетенціям. Заняття проходитимуть у форматі тематичних тренінгів із застосуванням інтерактивних методів викладання та сучасного інформаційного оснащення. Під час тренінгу ми будемо обов'язково проговорювати ситуації, які будуть ситуативні завдання, практичні завдання. Це будуть і мозкові штурми, це будуть і робота в малих групах, це буде обов'язково вирішення тієї чи конкретної ситуації, тобто так звані кейси. Це обов'язково буде як і зворотній зв'язок в тому числі. Тому я думаю, що ми в повному обсязі навчимо і наші кандидати обов'язково стануть суддями. Так, для викладання в Національній школі суддів були запрошені досвідчені судді, які минулого року пройшли конкурсний відбір, навчання на семінарах з методології викладання та тематичних тренінгах для тренерів. З вітальними промовами до слухачів звернулись директор Харківського регіонального відділення Національної школи суддів України, суддя у відставці, заслужений юрист України Валентина Костянтинівна Коржик. Хто прийде з вас і які ви будете судді, залежить і наше правосуддя, залежить і в наступному, чи ми повернемо довіру суспільства до нас. Також привітали голови апеляційних та місцевих судів, судді-викладачі. Доповідачі зауважили, що належна професійна підготовка кандидатів на посаду судді є неодмінною умовою компетентного судочинства, гарантією незалежності та неупередженості майбутніх суддів, умовою поваги суспільства до судової влади.